Вітаю! В ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі обговоримо важливі та актуальні теми. Війна внесла суттєві корективи в організацію навчального процесу українських вишів. Змінилися підходи до підготовки фахівців, організацію навчального процесу, змінилися і умови вступу. Тож, про виклики, пов'язані з війною, про плани та перспективи, сьогодні поговоримо з ректором Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, доктор хімічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Сергій Оковитий в гостях у студії. Вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Олена. Вітаю шановних глядачів. Тож незабаром стартує вступна кампанія 2023, тож розпочати нашу розмову хотілося би саме з цього. Які, власне, прогнози? От чи, наприклад, відбудеться набір студентів у повному обсязі, адже ми знаємо, що багато вступників та їхніх батьків виїхали за кордон на початку війни і продовжують там залишатися. Ви абсолютно праві, що частина наших громадян виїхала за кордон, але ми знаємо статистичні дані. Якщо в минулому року на національний мультипредметний тест зареєструвалося 214 тисяч осіб взагалі в нашій державі, то зараз вже створено 280 тисяч своїх персональних кабінетів, тому ми маємо суттєве збільшення загальної кількості потенційних вступників. Зараз вони готуються скласти національний мультипредметний тест. Хочу підкреслити, що тестування буде проводитись не лише в нашій державі, а ще в 31 країні. Загалом 26 тисяч наших співгромадян зареєструвалися саме для здачі НМТ за кордоном. Найбільші країни, де найбільше наших абітурієнтів потенційних – це Німеччина, Польща, Чехія. І, звичайно ж, ми знаємо, що і Міністерство освіти і науки України, і Центр оцінювання якості знань, вони докладають максимум зусиль, щоб наші громадяни всі за кордоном змогли здати, щоб могли здати. Якщо ми порівняємо, наприклад, 21 рік і 22 набор, то ми знаємо, що загальна кількість вступників на бакалаврат зменшилась, але попри це, саме до нашого університету ми маємо на 20% збільшення першокурсників. Тому я сподіваюся, що наша активна агітаційна кампанія, наша робота під час протягом всього навчального року потенційними нашими студентами, все-таки дає свої результати. Тому я в цілому дивлюся впевнено і з оптимізмом і на цю вступну кампанію. Ми бачимо в тому числі зміну географії за тими запитами, які надходять на наш сайт, на наші соцмережі. Зараз багато звернень також з Харківської, Одеської області, інших таких важких територій. Це вказує на те, що школярі саме з цих областей розуміють, що треба шукати в тому числі більш безпечні місця. Я впевнений, що саме от наша Дніпропетровська область і місто Дніпро в тому числі мають зараз широкі можливості стати таким освітнім хабом, як близька до фронту, але все ж таки більш спокійна область, з тим, щоб ми разом з усіма закладами вищої освіти області попрацювали спільно на нашу державу, на наших абітурієнтів. Ну, а вже там якусь внутрішню конкуренцію залишили вже на другий крок, як то кажуть. І от, зокрема, про взаємодію таку між університетами, академіями. Йшлася мова на зустрічі з губернатором, яку Сергій Петрович Лисак проводив от, буквально минулого тижня з усіма ректорами. І ми там, звичайно, випрацьовуємо лінію, щоб спільними зусиллями збільшити попит на університети нашої області, так, щоб ми готували кадри попри для війну нашої розраховуєте на повний набір студентів, так? Так, звичайно. Власне, от чи вплинула повномасштабна війна на підходи до фахівців в очолюваному вами закладі освіти, чи відкриваєте нові спеціальності? Так, я от зараз готовий назвати 7 нових освітніх програм, які саме в цьому році ми започаткували. Це програма підготовки фахівців, які зможуть проєктувати і створювати безпілотні літальні апарати. Це дуже важливе. Об'єкти подвійного призначення, це те, що з'явиться з нового навчального року. От зараз уже, вже влітку ми будемо набирати на ці освітню програму, зокрема. Діджитальні медіа дуже важливо для сучасних журналістів володіти сучасними технологіями медійними, тому, звичайно, ми вже підготували і будемо набирати. Хімія лікарських речовин, всі розуміємо, що медицина також важлива і під час війни, і після війни, ну, і взагалі завжди. Польська мова, література. Ми знаємо, як Польща зараз гарно допомагає нашій країні в цілому, і, звичайно, ми розуміємо і в тому числі готуємо, підготували таку освітню програму, будемо робити набори. Геоекологічний інженіринг. Ми маємо важливі екологічні питання, які виникають під час бойових дій. Після цього рекультивація земель треба проводити обов'язково. Ну, така вже більш
мирна спеціальність ресторанів та крафтової технології здорового харчування, але це ж завжди вічна і важлива освітня програма, і комп'ютерні технології інженерії міцності. Міцність конструкцій і інших об'єктів – це теж важливий такий етап. Ну, а головне, хочу зазначити, що ми в цілому, як класичний університет, звичайно, прикладаємо всіх зусиль, щоб готувати випускників, які готові вирішувати комплексні завдання. Ми знаємо, що найкращі результати отримують на межі галузей, на межі різних наук. І саме ми розширюємо кругозор, даємо ерудовань, виховуємо нових ерудитів серед наших випускників. І, звичайно, маючи таку класичну широку освіту, вони можуть бути успішними, в тому числі в своїй професії, що, звичайно, кожен очікує від своєї освіти. Я нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі 068-123-48-54, номер нашої студії. Ви можете писати нам у Viber, ставити запитання, долучатися до розмови. В гостях у студії сьогодні ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Ну, а ми продовжимо, пане Сергію. От, власне, які спеціальності сьогодні користуються найбільшою популярністю серед молоді? Чи можна от стверджувати, що з початком війни, так, якісь освітні програми користуються попитом, і вони будуть користуватися попитом після нашої перемоги, після закінчення війни? Ну, я можу розділити на дві категорії, от саме спеціальності, освітні програми, які користуються попитом. Перша група – це ті освітні програми, на які стабільно є високий попит. От, наприклад, айтішників ми дуже гарно готуємо на 4 факультетах, завжди висока конкуренція за бюджетні місця, набираємо повноцінні групи, гарно готуємо. Філологія, англійська, українська, теж значний попит постійно. Маємо широкий спектр економічних спеціальностей. А зараз, от, саме от під час минулої вступної кампанії, суттєво зріс попит, наприклад, на психологію. Я думаю, що і школярі, а тоді вони були абітурієнти, і їхні батьки розуміють, що саме відновлення наших військових, психологічного здоров'я, да, от, і військових, і навіть тих, хто в таких більш-менш спокійних областях знаходиться, і навіть ніколи не попадав, на щастя, під обстріли, але все-таки психологічний стан, звичайно, важкий. Крім того, зріс попит на технічні спеціальності, теж цікава така тенденція, тому якщо ми знаємо, що фізико-технічний факультет наш свого часу створювався для ракетно-космічної галузі, то зараз також ті школярі, які ближче до технічних спеціальностей, вони також обирають наші технічні, природничні спеціальності. А, до речі, для того, щоб познайомитися з усім спектром наших освітніх програм, а це 88 бакалаврських і 63 магістерських, хочу запросити всіх шановних глядачів 20 травня на ДНУ Фест, який відбудеться з 10 до 14 години в Боцаду, це проспект Гагаріна, 72. Всі факультети будуть представлені, про будь-яку освітню програму можна детально розпитати, щоб потім вже при виборі спеціальності, при виборі пріоритетів ви вже могли чітко зорієнтуватися. Тому, будь ласка, запрошуємо цієї суботи до нас на ДНУ Фест. Як, власне, війна вплинула в цілому на життя університету? Як пристосувалися до актуальних вимог часу? Тут, звичайно, щодо освітнього процесу, можу сказати, що під час карантину, який почався ще в 2020 році, в березні, наш університет повністю адаптувався саме до дистанційного освіти. У нас всіх є студентів, викладачів, аккаунти Microsoft Office 365, тому ми там все налагодили. Звичайно, під час карантину було, ну, ще набагато простіше, тому що студенти під час розкладу могли всі зайти послухати лекцію, брати участь в семінарських, практичних заняттях. Під час теперішнього стану нашого воєнного, звичайно, деяким студентам важко підключитися саме за розкладом. Ми пам'ятаємо блокаути, ми знаємо тимчасово окуповані території, зони бойових дій. Тому ми розширили дещо наші можливості, особливо студентів. І ми запровадили в тому числі асинхронний режим, коли викладач під час розкладу, там, він читає лекцію, студенти, які змогли підключитися, його слухають, але обов'язково здійснюється запис цієї лекції. І ті студенти, які з об'єктивних причин не змогли доєднатися, вони потім в будь-який зручний для них час підключаються, слухають лекцію і потім готуються, звичайно, для того, щоб опанувати дану дисципліну і скласти успішно іспит, наприклад. От. Що стосується інших сфер, то, звичайно, ми
перший же день війни зранку я зібрав наш координаційний штаб. Ми опрацювали всі необхідні системи заходів, щоб вся критична інфраструктура працювала стабільно. Ми прийшли успішно опалювальний сезон наш в цілому в університеті. І всі інші, тобто жодного дня затримки з зарплатою не було. Тобто от все, що важливо було і залишається для всіх наших працівників, студентів, ми, я думаю, змогли забезпечити такою от активною і злагодженою роботою всіх працівників університету. От яка ситуація з внутрішньо переміщеними здобувачами вищої освіти? Чи багато таких у вашому університеті навчається? В цілому, ми саме під час вступної кампанії 2022 ми прийняли 127 студентів пільгових територій, пільгових категорій. Це особливо вступники з тимчасово окупованих територій, тимчасово переміщені особи. Ось. А паралельно ми переводили з старших курсників, які навчалися за контрактом, також переводили через, звичайно, погодження з Міністерством освіти і науки України на бюджет. І таких у нас зараз 187 осіб. Тобто всі мають таку можливість, хто навчався раніше за контрактом, перевестися на бюджет? Ні, ті, які попадають в число пільгових категорій. От це, наприклад, я вам можу навести статистику, що серед тимчасово переміщених осіб, саме старшокурсників, 149 осіб ми перевели, діти-учасники бойових дій – 26 осіб, особи, які визнані учасниками бойових дій, є такий у нас теж одна особа, та двоє дітей загиблих захисників України. От саме такі пільги дають можливість зараз контрактним старшокурсникам переходити на бюджет. Ця процедура, вона два рази на рік відбувається, тобто в кого з'являються такі пільги з якихось сумних причин, вони подають заяву, і ми потім опрацьовуємо і подаємо міністерство ці запити, і вони розглядають і далі вже узгоджуються. І хочу зазначити, що от ті студенти, які переходять, маючи такі пільги на бюджет, вони лише не сплачують за контракт, звичайно, бо вони вже бюджетники, а після сесії, якщо вони попадуть в 40 кращих відсотків за стипендіальними відомостями, вони ще можуть отримувати академічну стипендію. Тому це, звичайно, гарні перспективи. Ну, да. От, власне, щодо бюджетних місць, я думаю, це питання цікавить кожного абітурієнта, кожного вступника. Більше їх чи менше стало у цьому році? Яка ситуація? Ну, зараз на 23-й рік ми, звичайно, ще подивимося. Оскільки в Україні вже в цілому з 2017 року функціонує система, коли саме за абітурієнтом йдуть гроші, це так званий широкий конкурс на приступі на бюджет. І залежить це від того, наскільки абітурієнт має високі бали і який він університет вибрав перший, наприклад, або другий пріоритет. От саме за цими даними потім цей вступник потрапляє вже як студент до того університету, який він обрав. І оскільки, як я вже зазначив, ми на 20% збільшили кількість в цілому вступників на перший курс, це означає, що саме в наш університет, і, до речі, ми найбільше бюджетників набрали от в 2022 році під час вступної кампанії на всю область. Тому це свідчить про те, що в нас все-таки до нас йдуть вступники з високими балами НМТ, тобто ті студенти, школярі, а зараз студенти, які знають свої предмети, і обирають наш університет серед перших пріоритетів. От саме співпадіння цих двох факторів, воно дозволило нам взяти більше бюджетників. Ну і при цьому ми суттєво ще збільшили і кількість контрактників. Тобто ми за обома напрямами працюємо. Ну і от результати, на мій погляд, позитивні. Я хочу ще раз нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо у прямому ефірі 068-123-4854, номер нашої студії. Ви можете долучатися до розмови, ставити ваші запитання стосовно особливостей навчання під час війни, стосовно нововведень вступної кампанії. А сьогодні в гостях у студії ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий. Пане Сергію, от, власне, які плани в університеті на новий навчальний рік? Плануєте очне, дистанційне навчання чи у змішаному форматі? Чи є у корпусах закладу освіти укриття? Звичайно, почну з останнього ваше питання. Звичайно, ми зараз доопрацьовуємо цей момент, щоб у нас були укриття, які задовольняють всім вимогам Державної служби з надзвичайних ситуацій, в тому числі вже провели обслідування всіх наших можливих потенційних укриттів і сховищ. І зараз ми доводимо до... Ми виконуємо ті завдання, які нам поставили працівники ДСНС, і ми обов'язково влітку це доопрацюємо з тим, щоб з 1 вересня могли ми бути готові
виходити все-таки на змішану форму навчання. Зараз частково змішана форма вже реалізується. Наприклад, ми студентів невеличкими групами проводимо з ними майстер-класи, водимо на підприємства, які за галузю навчання, за їхньою. Курсові дипломні роботи дозволено виконувати в своїх навчальних лабораторіях і в наукових лабораторіях. Кількість, звичайно, при цьому невелика, щоб не створювати, ну, не збирати одразу велику кількість наших громадян, щоб це не було загрози потім під час тривоги, наприклад. Але от з вересня ми плануємо вже ввести офіційно декілька сховищ, і тоді ми зможемо вже за графіком відповідним, знову ж таки, для деяких груп проводити практичні лабораторні заняття, особливо з тих спеціальностей, де необхідно щось робити руками. Якщо це технічні, природничі спеціальності, то там діалог через практичні комп'ютер. Заняття, практичні навчання – це важливо проводити саме в очному форматі. Да, тому от ми плануємо, от після карантину ми мали таку практику, що виводили на кілька місяців невеличкими групами, щоб дотримуватися епідемічної ситуації, а зараз дотримання норм безпеки все-таки для вже воєнного стану. От над цим працюємо зараз. Зрозуміло, що в умовах повномасштабної війни ми як країна ще більше зближуємося з Заходом, з країнами Європейського Союзу. От чи відбувається те ж саме з університетом, які напрацювання маєте? У нас досить широкий спектр взаємодії. У нас більше 100 договорів з закордонними університетами і науковими установами. Ну, це за нашу історію існування, звичайно, вони всі діючі. А особливо після повномасштабного вторгнення, дійсно, в багатьох країнах дуже активно пропонували навіть нам співпрацю. Наприклад, Німецький фонд академічних обмінів і Американський фонд Сімонс, вони надали суттєве фінансування персонально студентам і співробітникам нашого університету. За відповідними критеріями провели вони відбір. І крім того, ми, звичайно ж, активно співпрацюємо з університетами. Так, в жовтні ми стали членами консорціуму європейських університетів, в який включилися Карловий університет Прага, низка університетів Німеччини, Італії, Угорщини, України, Молдови і Грузії. Також там університети є Польщі, Італії. Такий консорціум з 12 університетів. Вже є домовлені, що ми будемо спільно готувати наукові проекти, в тому числі для отримання фінансування з боку Європейського Союзу. Звичайно, залишається актуальним академічна мобільність. Ми, наприклад, ми маємо 8 партнерських університетів в Європейському Союзі, які через, знову ж таки, кошти Європейського Союзу фінансують навчання в них наших студентів, стажування викладачів. Тобто ті, хто опинився за кордоном, чи ті, хто зараз навчаються, ну, звичайно, це якщо дівчата, не призивники, да? Хлопцями ваші. От вони вже, ми, наприклад, минулого року 12 наших студентів пройшли стажування саме за програмами академічного обміну з університетами Європейського Союзу. Це вже такі потужними, визнаними університетами в цілому Європі і світі. І повертаючись до основного нововведень вступної кампанії 2023, на які основні моменти ви би радили звернути увагу цьогорічним вступникам? Які зміни? Важливо дійсно, що от ми маємо другий рік поспіль національний мультипредметний тест, а не зовнішнє незалежне оцінювання знань. Це така перша зміна. Але навіть на відміну від минулорічного НМТ є в цьому році теж нововведення. Так, зараз можна було зареєструватися, як ми знаємо, на тест, і там два обов'язкових предмета, і плюс можна було обрати один, наприклад, з 5 можливих на вибір. Крім того, треба розуміти, що для того, щоб претендувати на бюджетне місце, для більшості спеціальностей треба мати мінімум 130 балів на цьому національному мультипредметному тесті. Крім того, для тих наших потенційних вступників, які завершили минулі роки, будь ласка, почитайте уважно наші теж правила прийому. Там дозволяється минулого, позаминулого року також використовувати ці бали. Там прописана процедура, щоб зараз багато часу в ефірі не займати, але якщо от є такі вступники, то, будь ласка, звертайтеся або до правил прийому, або, будь ласка, в Гаріна 72 на першому поверсі у нас приймальна комісія, постійно є співробітники. В робочий час звертайтеся, все вам детально розповімо. Важливо, що можна подати заяви на 5 бюджетних місць, і ці ж заяви працюють і на контракт на цій спеціальності, і крім того, 20 заяв на контракт. Але при цьому, звичайно, треба дуже виважено підійти не лише до вибору спеціальності або освітньої програми, а й до вибору закладу вищої освіти, який ви хочете перш за все бачити своїм рідним університетом.
або академію. Ну, звичайно, зрозуміло, що я запрошую до ДНУ обирати перший пріоритет. Важливо, що середній бал атестату не враховується в цьому році, так визначили наші очільники. І обов'язково до кожного пакету документів треба подавати мотиваційний лист. Це теж з минулого року таке нововведення, воно залишилося. Тому, звичайно, от ті наші слухачі, які прийдуть в суботу на ДНУ Фест, ми там також можемо давати. Про ці всі тонкощі. Да, там будуть наші колеги, філологи, журналісти. Вони дуже фахово можуть навіть коротеньку інструкцію видати, а вже вступник потенційний буде розуміти, як йому краще написати цей мотиваційний лист, чи на кожну спеціальність окремо, а все-таки краще так писати. Тобто, скільки спеціальностей, скільки заяв, бажано на кожну з них свій мотиваційний лист, щоб пояснити, чому стати хочу хіміком фахівцем, чи фізиком. Тієї чи іншої спеціальності. Цей лист вже на філологію не підійде. Тобто, на філологію треба писати ще один лист і там пояснювати. І тоді це все спільно спрацює. Головне не прогавити терміни здачі. Важливо підготуватися, щоб отримати високі бали, і тоді будуть високі шанси отримати саме бюджетне місце. Сьогодні українці згуртовуються, об'єднуються, допомагають армії, власне, роблять все можливе задля нашої якнайшвидшої перемоги. Тому хотілося б запитати і про волонтерство, про благодійну діяльність, як працює університет у цьому напрямі. Ну, звичайно ж, я думаю, як і вся Україна, з перших днів включилися і в цей процес. Звичайно, що ми, більшість співробітників, переводили офіційно кошти на ті акаунти ЗСУ, Нацгвардії і так далі. Тому це всі, ми знаємо ці всі акаунти, рахунки. Крім того, ми всередині університету об'єдналися і збирали кошти саме на закупівлю ліків для нашого воєнного шпиталю, який в місті Дніпро знаходиться. Частина наших студентів, волонтерів, вони, наприклад, збирали речі і продукти харчування. Там в одному з наших корпусів такий був хаб. Дуже важливу місію виконували наші співробітники і учасники Центру соціальних ініціатив і волонтерства. У нас при університеті він вже багато років він функціонує. Це і робота, ну, волонтерська робота в лікарні Мечникова також. Тобто, крім такого, ну, якби звичайно, це їжа, активно одяг, долучаєтеся. Дуже активно я перепрошую, у нас є одне запитання, і буквально одна хвилинка ефірного часу. Нам пишуть: «Добрий вечір, у мене запитання щодо пільгових умов вступу. Ви вже про це говорили. Вже більше півроку мій чоловік вважається зниклим безвісти, донька мріє вступити на факультет психології. На які пільги ми можемо розраховувати, які шанси вступити на бюджет?» Робота з пільговим категоріям – це дуже така тонка справа. Я запрошую все-таки, будь ласка, зайдіть або прямо, якщо є можливість, в нашу приймальну комісію, або зателефонуйте туди, тому що в нас є окремо працівник приймальної комісії, який багато років поспіль вже от працює саме з пільговими категоріями. Він дуже детально пояснить, щоб прямо зараз, якщо можна зібрати документи. З вашого дозволу залишимо номер телефону нашій телеглядачці, і вона зможе детально обговорити це питання. Так, звичайно, це краще не в ефірі. Ну, це не секретна інформація, але просто це дуже тонка справа, і треба дуже виважено підійти, щоб зібрати необхідний пакет документів і вступити. Я дякую, пане Сергію, що ви сьогодні були у нас в гостях. Дякую за інформативну розмову. Дякую. Я нагадаю, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Сергій Оковитий сьогодні був гостем студії. Говорили ми про особливості навчання в університеті під час війни та нововведення вступної кампанії 2023. Цю програму, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на YouTube-каналі медіахолдингу «Відкритий». До зустрічі.